Це Денис Мокеров. Він чемпіон України із сучасних танців, активний та життєрадісний хлопець. Але вже більше ніж півроку Денис бореться зі страшною недугою. Його діагноз – медулообластома – злоякісна пухлина головного мозку. Хлопець переніс операцію з видалення пухлини та курси хіміотерапії. Окрім того, в процесі лікування медики призначили курси променевої терапії. Денис усе переносить стійко, адже твердо вирішив стати здоровим. От тільки препарати та діагностика коштують дорого. Батьки не можуть самостійно оплачувати лікування сина і просять допомоги у вас. Родина буде вдячна за будь-яку суму, а також за щиру молитву про здоров'я Дениса.